Зачила його омлет жарити. О, цікаво, яка вдасть, давай роби. Він, коротше, сиру, наприклад, там порізав цибулю, порізав там, ну, коротше, що хочеш, там можна ковбасу кусочками порізати, цибулю, печериці. І він це все сире скинув у збиті яйця. А я кажу, це не має так бути, кажу, ти повинен протушити, цибулю протушити трошки, кажу, клеїш трошки олії на сковороду, кидаєш туди, кажу, цибулю протушив трошки, і так до неї докидаєш там цей, як воно називається, печериці, печериці, якщо маєш перець, можна перцю, помідорки трошки, кажу, це все кидаєш, але воно має бути вже майже готове, не майже готове, а готове повністю. І коли воно вже, кажу, все протушилося, тоді, кажу, висипаєш вже це протушене в збиті яйця. І потім, кажу, розбиваєш трошечки молока і виливаєш на сковороду з олією. Правда, ми постійно даємо гам, якби м'ясо або ковбасу, знаєш, але цю таку ж окупи тримається, така м'ясна. Ну, я даю цей гам, такі, знаєш, полосочки, що на канапці, це у вас теж, напевно, є. Такі, що просто на канапці ставиш такі тонесенькі, вже готові порізані. Я мала трошки того гаму ще дала, теж порізала, і кажу, вимішуй тепер печи, трошки олії на сковороду, і так ось черпаком, ну там сіль, перець, попробую, якщо нормально, і так то все, розумієш, ти висипаєш, кажу, на сковороду, ну не все, в принципі, так, черпак добрий. І кажу, ну і на легесенькому вогні, просто воно вже все готове, тільки треба, щоб воно яйцями щепилося докупи. А потім, кажу, лопаткою легенько під низ підносиш, підпихаєш, кажу, і перевертаєш на другу сторону. Коли воно вже трошки прожарилося, вже майже готове, тоді просто зі сковороди, так як на лисники, знаєш, суваєш на тарілку і зверху тертий сир. І скручуєш так, знаєш, скручуєш трубочку з тим сиром. І сир там від тієї теплоти, він топиться. І можна ще трошки в мікронку його поставити там. Ну, можна і не давати. Я даю, але то не обов'язково. У мікронку трошки розігріти, бо той сир ліпше розігрівся, і так кетчупом лишить зверху, так шук-шук-шук-шук, знаєш, такою змійкою зверху. І все, і він, коротше, один я йому показала, а другий він зробив. Кажу, цей, що я тобі зробила, то їж ти, а той другий, що ти зараз зробиш, кажу, даш мені. Ну нічого, я пішла, правда, він там сам уже готовив. То нічого такий получився, направо трошечки тріс, так коли він згортав, знаєш, він видно неакуратно, треба дуже акуратно його згортати, трошечки тріс, але то фігня. Я кажу, який добрий, мамо, такий класний омлет, кажу, бач, вже навчився щось робити. Ти таку, знаєш, ратується, що я думаю, він каже, мамо, я риби не хочу і хіст не замочу, типу, що не хочу і картоплі чистити, і борщу не хочу. Я кажу, ні-ні, давай, іди.